Почалось усе з давніх давен, коли на наших землях з'явились малесенькі пацьорочки, і жінки взялися селяти їх на кінський волос, а потім на шовкову нитку. Із-під пальців їх народжувались силянки небаченої краси. Ними прикрашали чоловічі капелюхи, сумки, пояси. Ті селянки, які одягались на шию, отримали окрему назву – гердан, бо саме слово «гердан» у перекладі з татарської і є «шия». У своїй розповіді оминемо часи занепаду народних ремесел, а за допомогою телебачення перенесемось одразу у період початку відродження української незалежності. Відомою на Прикарпатті в ті часи була світлої пам'яті Марія Чулак. При оголошенні незалежності України моя мама почала відроджувати гердани на Прикарпатті. Вона довго працювала над цими, але вона займалася вишивкою, займалася художніми виробами. І в основному вона працювала в художній майстерні, це всі, як можна, начальником художніх виробів. От. І вона хотіла весь час зробити силянки давати, і комісія, яка там отика чи що, то вони все забороняли. І потім вона зробила такі, придумала, все одно кажуть, бісеро щось мусить придумати, і такі придумала ромашечки, такі довгі буси, такі пацьорки, населяли такі довгі такі шнурки, і вона це все працювала, це прийшло отика. Ну, а потім вже вона почала працювати над силінками, спочатку працювала силінки такі на шию, і потім гірдани. І так поступово почала відроджувати наше таке ремесло на Прикарпатті, виготовлення гуцульського гірдана. І таким чином вона почала робити виставки в основному в Києві, в області, потім в Києві. І її прийняли до Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Незабутня Марія Чулак була першою серед тих, хто селяв пацьорки, яка вступила до спілки майстрів народного мистецтва України. Вже її дуже багато знали в Києві, за кордоном. Вона робила багато виставок, презентацій. І вже почала знайомити і вчити в основному і київських, і наших місцевих майстринь. Дехто згадав з майстрин, що вони вміли, відродилися, консультувалися, робили ці всі силянки, гірдани. Тим більше моя мама згадала, який то був верстат, ще колись вона була дівкою. І такий, ну, такий верстат, дві дошечки з боків, такі два патички, можна сказати. І таким чином робили такий верстат. Зараз вже зробили якісь сучасні верстати, але я працюю на такому верстаті, як моя мама робила, і так замовляю теж у майстрів. Ну, він не ламається, він ще є у моєї мами теж верстат. І я працювала в школі вчителем, і такі були 90-ті скрутні роки, всі знають. І що, зарплату не платили вчителям, і мама каже, що ти сидиш без зарплати, бери селяй, селянки. Ну, і я почала теж селяти, селянки, теж була якась трошки і копійка, можна сказати. Ну, але це мене захопило, бо я дуже любила вишивати і в'язати ще з дитинства, це все я вміла, а от якраз... Ще малою, я пам'ятаю, така була маленька мама силянка, я її розібрала, мама трошечки на мене сварила, бо я розібрала. Потім ми її склали, все одно ці силянки мене так тягнули, як магнітом до неї. І так я навчилася працювати, дуже зробити силянки, і дуже мені, я кажу, припало до душі. І між роботою і я все-таки селяла, свої робила. І таким чином я кажу, мама, ну це ж може бути не тільки ви. Мама каже, ну вже всі є майстрині. Вже ми приїхали в П'ятики, вже в П'ятиках є майстрині, у Києві багато. Майстрів ставало все більше. Звичайно, переважно це були жінки, але й чоловіки не цуралися цього тендітного ремесла. На фестивалях і виставках вбирали очі різнобарвні пацьорочки. Люди чудувалися, приміряли, слухали перекази і легенди, а майстри безперервно вчилися. Вбирали знання від гір і потоків, запозичували технічні прийоми одне в одного,
пацьоркосилання набуло поширення і стало потребувати глибшого вивчення. Я кажу, ні, це треба зробити книжку, я хочу зібрати книжку майстрів, ці вироби старовинні, дуже є багато фотографій, вже почали відновлюватися і почали знаходити селянки, які вже були старовинні, десь хтось знайшов, всі потяли свої скрині витягати, бо вони всі ховали і вишивку, і селянки, все було на дні десь там, і вже почали витягувати, вже почали продавати, відроджувати. І таким чином я почала працювати над книжкою. Такий альбом майстрів занести, і такі ці фотографії старовинні, бо селянки, ну, вони зберігаються, але все одно десь потім їх почала. І я в 2015 році видала книжку, альбом такий «Бісерні прикраси Карпатського краю», і потім вже познайомилася з багатьма майстринями, почала вже працювати, вчити дітей в гурток бісероплетіння, потім працювала спочатку в технічній творчості дітей вчила гурток, потім перенесла в центр естетичного виховання і познайомилася так само багато всіх вже дітей навчила, дітям дуже подобалося. І я вирішила, що це треба зберегти, цю нейтральну культурну спадщину розвивати, знайомилася з майстрями, збирати майстрів, збирати фотографії. І почалася робота над така велика робота, грандіозна, знайомилася із занесенням до нематеріальну культурну спадщину країни, бо це є наше надбання, наша історія, наша культура, яка має бути збережена. Спочатку занесли до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини, і потім почалася працювати робота, грандіозна робота, бо це треба було зібрати майстрині, треба зібрати які носіїв цього ремесла, так, і ну, щоб вони були згідні, бо не всі хочуть ще вчити, показати. Ну і таким чином, з 2015-го, коли видала книжку, я вже почала працювати над занесенням Гердана до нематеріальної культурної спадщини України. Швидко монолог мовиться, та не так швидко справа робиться. Роки для Марії Чулак-молодшої минали в повсякденній праці. Готувались конференції, проводились навчання, пленери, круглі столи, виходили публікації, матеріали. Разом з нами, авторами програми «Невичерпне джерело», була звідана величезна скиба народного ремесла пацьоркосилання, яке на наших очах ставало мистецтвом. Найбільше задоволення приносило усвідомлення того, що діти і молодь цікавляться пацьорками. Гердан – спадщина віків. За цією загальною назвою – титанічна робота багатьох людей. Перешкод було чимало. Карантинні заходи практично паралізували живе спілкування майстрів. Бриніла пауза. Потрібен був заключний акорд. Ним став рекорд України. Ми зробили рекорд України, саме більша кількість дірданів на одній локації. Це було в краєзнавчому музеї Івано-Франківському. Ми зібрали 2628 дірданів за один раз і встановили рекорд України. Саме більша кількість дірданів. Дуже багато майстрів вже почали популяризувати. І на даний час вже популяризація пройшла по всій Україні, можна сказати. Вже спілкуємося з різними майстрами із України, із Східної країни, із Західної. І таким чином, ну, це вже наше мистецтво, яке почало розвиватися, популяризуватися, і треба його зберігати. Треба його прививати дітям. В школах обов'язково треба ввести такі гуртки бісероплетіння, щоб діти знали, відроджували, дітям тим більше дуже подобається, і все, щоб вони, ну, привати любов до нашого, до рідного, до України, до українського. Пані Марія Чулак-молодша мала ще одну мрію – зібрати в одному місці найбільшу кількість жінок в герданах. І це їй вдалося. В селі Прокурава Космацької ОТГ 406 жінок у герданах стали учасницями всеукраїнського національного рекорду і увійшли в новітню історію України як найдружніші гуцулки, бо підтримали разом Марію Чулак і прославили Гердан на увесь світ.